Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде така, ще й тому, що людина, яка сьогодні буде в нашому ефірі, то ви, як би, її дуже часто бачили на от моєму місці, ведучої Київ-ФМ телеканалу «Київ». Ну, певний час вона з нами вже не працює, але спомини тут і тут. І, може, ще десь, але я про ці місця. В будь-якому разі жарти жартами, але пані Анаїта Гаджанова, яка зараз у нас проєктний менеджер культурного десанту і ще й засновниця свого дуже цікавого проєкту, про який вона розкаже, під назвою «Фронтмени». Це якраз людина, яка дуже завжди має щось цікаве, що розповісти, і причому зазвичай, коли вона сюди приходить, це означає, що вона щось нове цікаве придумала, щось скоро відбудеться, куди ви ще й, скоріше за все, можете потрапити. І зараз якраз саме такий момент, друзі, тому ловіть, що називається, поки є можливість. Привіт, пані Анаї. Вітаю. З чого почнемо? З культурного десанту чи з фронтменів? Не знаю. Вибирай. Червона-синя пігулка. Я думаю, що з фронтменів, тому що культурний десант ми так чи інакше будемо зачіпати. Будемо? Окей. Тоді розкажи, бо я просто єдине скажу, що зовсім скоро власне цей проєкт буде дуже круто представлений на одній імпрезі, яка теж велика, зовсім скоро буде в Києві, куди, я не знаю, чи ви підете, але, коротше. Прошу. Я так розумію, що треба почати з того, що таке фронтмени. 100%. Це проєкт, який я започаткувала влітку 22-го року, власне, от коли я ще працювала тут, на ТИРК Київ. І це проєкт присвячений військовим, військовослужбовцям, які в своєму цивільному житті були дотичні до сфери культури. От. І, власне, відтоді ми пережили вже понад 2 роки, і зараз ми є певною такою неформальною спільнотою військовослужбовців, ветеранів і ветеранок, які є дотичними до сфери культури та креативних індустрій, яка нараховує десь вже понад 1000 точно, ближче до 1500 осіб. От, і наша діяльність полягає в тому, що ми в різний спосіб сприяємо творчій репрезентації військових. Це так, якщо дуже коротко сформулювати. В чому це полягає? Це полягає в 3 напрямках нашої діяльності зараз, таких основних. Перший – це організація подій і певне медіапросування авторів, музикантів, письменників, поетів, режисерів, художників, фотографів та інших культурних діявців, які зараз перебувають у лавах війська, переважно наші добровольці, але, звісно, що зараз якби такими темпами йде мобілізація, що вже і не всі добровольці. От, але, власне, ми організовуємо різні заходи, на яких ми знайомимо широкий загал з мілітарним пластом сучасної культури, з їхньою творчістю, декому вдається її поєднувати з виконанням службових обов'язків, дехто поставив її на паузу, але нам, власне, важливо нагадувати про цих людей, показувати їх, робити їх видимими, тобто ми не закриваємо на них очі і не робимо вигляд, що їх немає, поки вони нас захищають. А чому тільки фронтмени? Ні, щоб... Давай я зараз включу тебе якось тупого лівака і скажу, а чому ви не назвали свій проєкт «Фронтмени і фронтвумени»? Що це за дискримінація? Чому ви жінок дискримінуєте? Як вам не соромно, а? Не соромно, тому що фронтмени – це англійською в множині. Фронтмен пишеться, аж воно так і пишеться. От, ви тим підкреслюєте, що жінки не відіграють ролі в армії. Ганьба вам! Фу! Якби я жив десь в Мюнхені, я б, напевно, зараз тобі так би і написав. Я думаю, що ні, тому що, власне, ти би бачив назву «Кирилиць», де фронтмен написано, як пишеться в множині англійською це слово. Знаєш, після того, як одне видання небезвідоме, я реально прифігів, коли вони слово «бізнесвумен» приділяють, ділили бізнес-вуменка, я бачив все, знаєш, після цього. Тому, в принципі, це клас логічно. Насправді, я думаю, що якось нам повезло поки що оминати ці гострі кути, напевно, тому що в нас дуже багато амбасадорок проєкту, які є жінками, ветеранками, військовослужбовицями, зокрема, Олена Герасим'юк, чия, я думаю, постать і репутація взагалі настільки безсумнівні і беззаперечні,
одна з основних госпітальєрів, облич госпіталя. Це хто раптом не знає, вона тут була в цій студії. Ну раптом ви не знаєте, я нагадую. Так. І Олена є нашою амбасадоркою, і починаючи з самої першої презентації нашого проєкту, це все відбувалося з нею разом і продовжує відбуватися. І я за це їй хотіла би дуже подякувати вкотре, тому що це людина, яка дуже мене надихає, підтримує і загалом є таким нашим моральним компасом, напевно, в дуже багатьох питаннях, які виникають в процесі розвитку проєкту «Фронтмени» і взагалі спільноти «Фронтмени» і ветеранського руху як такого. Тому я думаю, що з цим в нас все окей. Маю надію. От, продовжу про напрямки роботи. Про перший розповіла. Другий – це книговидавничі проєкти. Ми буквально на днях презентували, вже відкрили передзамовлення антології мілітарної поезії «Фронтмени», до якої увійшло 33 автора і авторки. Власне, всі вони є військовослужбовцями, ветеранками, ветеранами. По три вірші кожного і кожної до них, до цієї збірки увійшли. Це наша така перша книговидавнича колаборація з видавництвом 333. І вже зараз ви можете замовити цю книгу. Перші 333 примір Вірники, власне, по 333 гривні. У нас якось все цього року дуже до цих цифр зводиться. От, тому є ось такий проєкт. Вже після фестивалю ми оголосимо ще декілька видань, саме друкованих, над якими ми працювали весь цей час. От, тому є ще цей напрямок. І третій, який мені видається теж дуже важливим, хоча його важко якось так нащупати, це ком'юніті білдинг і, власне, розвиток нашої спільноти, тому що в певний момент, коли нас вже ставало багато і героїв моїх публікацій ставало багато, наступив такий переламний момент, коли вони всі почали між собою якось теж об'єднуватись, дружити, знайомитись. І дійсно зараз ця так звана неформальна спільнота дуже-дуже стрімко розвивається, і до нас постійно хтось звертається, ми намагаємось відповідати на кожен запит, який ми отримуємо. Тобто часто це люди, які, ну, можна сказати, що є аматорами в певній там творчій діяльності, але ми намагаємось для них щось зробити. Не ображайтесь, якщо ми не оперативно відповідаємо в інстаграмі, тому що просто зараз до фестивалю лишаються лічені дні, і ми просто не можемо всіх бажаючих втиснути в програму. В нас і так 33 події, але зараз про це окремо поговоримо. От, але якщо у вас є певний творчий дрог, або ви хочете розвиватися як митець в якомусь напрямку, жанрі, формі, або шукаєте якісь інструменти і допомогу з цим, то ви можете сміливо писати нам в інстаграм. Нас знайти дуже легко по хештегу «Фронтмени» кирилицею, одним словом. Про нас досить багато різних є публікацій, є інстаграм-аккаунт, є телеграм-канал. І, власне, ви можете з нами комунікувати, розповідати про себе. Ми намагаємось почути кожного. Такий сумнівний, звісно, лозунг трошки. Ладно, це вже, знаєш, ознака просто старих людей, які пам'ятають, чий це був слоган колись. Ти ж розумієш, що я теж з тої ще вікової категорії. Сорянчик за ейджизм, друзі, ну не всі пам'ятають, що це був слоган партії регіонів. Може, найкраще. Віктора Федоровича. Якунєвича, так. Повертаючись до вашого проєкту, ну давай якихось прізвищ там насипь відомих. Давай про книжкову країну тоді одразу. Значить, 26-29 вересня на київському ВДНХ. Це п'ятниця, неділя, правильно? Четвер неділя, цілих 4 дні, починаючи з 15-ї години. В рамках фестивалю буде діяти четвертий павільйон фронтменів. Павільйон повністю присвячений творчій репрезентації саме військових ветеранів. І це насправді величезна виявилась історія. Ми якось так до останнього не думали, що це вийде аж так масштабно, але все виглядає, що саме так це є. В програмі 33 події ви можете ознайомитись з повним переліком на сайті книжкової країни фестивалю, обрати в програмі напрямок «Фронтмени» і побачити весь перелік подій. Але що це буде? Це будуть презентації книжок, звісно ж, бо це книжковий фестиваль. Буде декілька досить цікавих майстер-класів від ветеранів і ветеранок, теж окремо там
зупинимось, розкажу. Будуть кілька лекцій, буде панель, дискусійна, серія кураторських розмов зі мною, які я готувала вже досить довго, і теж окремо про це, напевно, треба буде розшифрувати. А також великі поетичні читання, їх буде три. Це презентація, власне, антології «Фронтмени», але ми вирішили її зробити такою дуже комплексною, тому що вона буде за участі ще одного творчого об'єднання. Це платформа ветеранського мистецтва «Метаромантика», заснована Серафимом Гордієнко. Це військовослужбовець 14-го полку. Дуже юний, амбітний і заряджений хлопець, який заснував цей свій власний проєкт. І в них теж є така своя ніби як спільнота вже. І от-от, буквально найближчими днями, вони вже запустять свій сайт. І, власне, ми назвали на честь їхнього проєкту «Метаромантика» цілий напрямок в своїй програмі. Ми якби зробили такий реверанс в бік більш молодшого покоління вже. От, також там будуть артисти культурного десанту і автори, зокрема Артем Полежака, Феді Рудий, Ігор Мітров, ну і наші там друзі, які вже можна сказати, що як талісмани нашого проєкту, там Дмитро Лазуткін, Миколай Кулініч, потім, звісно, Шолена Герасим'юк буде. Словом, це така дуже-дуже велика подія, перед якою я дуже-дуже хвилююсь насправді, тому що дуже багато учасників. Сподіваюся, що ми якось вкладемось в таймінг і зможемо презентувати всіх, щоб ця антологія дійсно стала важливою подією для нас всіх. І, власне, ця антологія, вона з'явилась після попередньої книжкової країни нашого заходу там, як таке продовження. Тому це для нас така пролонгована історія. А так, по подіям, на що би я дуже хотіла звернути увагу, це, напевно, лекція Остапа Українця, яка називається «Письменники, які брали участь в різних війнах». Я колись підкинула цю ідею Остапу і Олені, і, слава Богу, вдалося їм це підготувати. Ми перший раз презентували цю лекцію на День Незалежності в книгарні «Є». І зараз вона відбудеться, якщо я не помиляюсь, четвер. І я прям дуже наполегливо раджу всім її послухати, відвідати, тому що це просто матеріал, який змінює ваш погляд на літературу. Тому що якщо дійсно досліджувати так, як це дослідив Остап, то може раптом виявитись, що ветеранський пласт і ветеранський вплив на загальноєвропейський світовий літературний процес, він прослідковується, в принципі, стільки, скільки цей процес існує. І там, умовно, від Ї де Мопассана і там доктора Ватсона і ще купи-купи літературних персонажів і імен, які, здавалося, б усім знайомі, але ніхто не замислювався над тим, що це писали або люди, які мали військовий досвід, або, власне, там присутня тема ветеранська. Тому це така маст listening, visiting, подія, на яку я прям всіх дуже запрошую. А потім, о котрій годині ще раз? Оце треба подивитись в програмі. Бо якщо ви поставили на робочий час у четвер, то це, звісно, трошки... На робочий, але ми сподіваємося, що все ж таки ті, кому це цікаво, хоч би на сьому, а не ІТ. Ні, на сьому точно ні, тому що, власне, в четвер на 19:00 або 19:30, я вже так не згадаю, буде перша презентація проєкту «Недописані» Євгена Ліра і Олени Герасим'юк, які присвячені людям культури, яких забрала ця війна. Це, звісно, дуже важлива тема. Да. Дуже важлива. І в нас, насправді, в рамках фестивалю, загалом, програма павільйону, вона складається з таких чотирьох напрямків тематичних. Я їх там якось згрупувала. Перший називається «Досвід». І це, власне, підбірка подій і виставкова експозиція, які розповідають саме та про цей досвід. І це виставка, наприклад, Дмитра Купріяна, одного з перших наших героїв проєкту «Фронтмени», і неймовірно талановитого фотохудожника, документаліста, який зараз є пресофіцером 30-ї бригади. І ми прямо от роздрукували спеціально під це, вперше ця виставка експонується, вона називається «Мистецтво війни» або «Правила догляду за автоматом». І це надзвичайна, мені здається, виставка. Вона така
мені здається, дійсно, з одного боку, дуже буденною, це чорно-білі плівкові фото, круто. Але вони настільки атмосферні, вони настільки от передають дійсно ті речі, які цивільним, ну і загалом людям, які не мали цього досвіду, вона прямо от дуже пробирає. Потім це, звісно, низка презентацій там новинок нонфікшену, це і Валерія Нава про Азовсталь, це Рубаки на корчах, це Євген Дубровський, перепрошую. Ну і там дуже довгий насправді перелік цих книг. Потім в нас оцей напрямок метаромантика, він, зокрема, виставково теж дуже цікаво представлений, тому що це виставка живопису, колективна. Валерія Пузіка, зокрема, на мою думку, це один взагалі з ключових просто українських мистецьких постатей от наших сучасних, які абсолютно гіперплідні вообще в усьому, за що не беруться, тому що Валерій пише як поезію, так і прозу, так і якусь есеїстику, і колонки, і малює, і пише сценарії, і все це він робить дійсно без відриву від виконання своїх військових обов'язків. І зараз він дуже-дуже рідко і мало виставляє саме картини, тому мені здається надзвичайно важливим піти і їх побачити, тому що така можливість не зрозуміла, коли взагалі буде. І це картини, намальовані прямо на ящиках від мін, від боєприпасів. Тобто це от максимально оце мистецтво з військовою історією. Так, так. І друга живопису експозиція – це Іван Гаврилко, «Морпіг». Теж надзвичайний, на мою думку, автор. В нього є така серія робіт, вона називається «Ранчо Борсук десь у степах Херсонщини». І це такий натуральний імпресіонізм український, теж от безпосередньо в зоні виконання бойових завдань. Створений впродовж цього року, прямо зараз цей наш автор перепливає Ла-Манш в рамках однієї ветеранської ініціативи, дуже цікавої, міжнародної, тому, на жаль, присутнім фізично не зможе бути, але так ще побіжно по інших художниках пробіжусь. Там буде ще одна експозиція Дениса Метеліна. Це автор родом з Криму, теж військовослужбовець, і в нього такий урбаністичний, дуже яскравий арт, на якому ви зможете впізнати як київські дуже багато знакових місць, і, зокрема, якраз тої частини міста, де відбувається фестиваль от Либідська, Голосіїв, ВДНХ. І це такий погляд на війну, от якраз урбаністичний, але дуже-дуже яскравий. Це настільки колористично така експресивна історія. От, і також там буде ще одна графічна історія. Це фотовиставки кота характерника або Юрка Костишина. Кіт характерник, він підписаний на Фейсбуці. Хто за ним слідкує, той знає. Це тернополянин, який служить в арті вже дуже-дуже давно, і який є таким популяризатором теж поезії, фотопоезії. Власне, там величезна буде фотовиставка його макрофотографії, фотопоезії, зробленої за останні 2 роки, а також фотоісторія від бойового медика Олександра Ніколова. Це бойовий медик 47-ї бригади і, власне, брат Ніколова. Да. Брат колеги твого. Юрій, здається, тут теж працював чи досі працює? Він тут не працював, але він в цій студії з'являється раз на місяць. Ну, власне, не треба пояснювати, хто це. Та. От, це така виставкова експозиція по майстер-класам. На що би я радила сходити? З родиною, це моя така рекомендація – це майстер-клас з імпровізації Сергія Величанського. Він же харизмат, теж, здається, був недавно в цій студії. Скоро буде ще, він трошки захворів, він на цьому тижні мав якраз прийти. Сергій Величанський – це прекрасний мій колега по культурному десанту, власне, військовослужбовець і ветеран, учасник бойових дій, власне, звільнення Київщини і Харківщини. І він неймовірно талановитий майстер, дійсно, ігрової імпровізації, який практикує це як
як метод психологічної реабілітації наших воїнів. Дуже багато працює з реабілітаційними центрами по всій країні, і ця методика, з якою він, яку він пропонує, мені видається надзвичайно універсальною, дуже класним способом круто провести час з родиною, якщо у вас є в родині захисник, захисниця, і є можливість з ними разом. Якщо ні, якщо ви там дружина, мама захисників, приходьте, беріть дітей, це буде дуже круто, це буде в суботу, прямо в холі нашого павільйону. Я думаю, що це прям буде реально класна арт-терапія. І ще коротенько про декілька штук розкажу. Буде презентація нової колоди метафоричних карт від MAC 450, в якій, власне, теж і Сергій трошки поділиться своїм досвідом. І Олена Герасим'юк презентує цю колоду. Для тих, хто не знає, MAC 450 – це проєкт, створений Оленою разом з її напарницею Іреною. Вони роблять колоди метафоричних карт саме для роботи з посттравматичним синдромом та загалом терапії і такої, як би сказати, роботи з уявою, да, з ментальним здоров'ям і уявою для покращення ментального здоров'я. І також буде ще одна дуже цікава ініціатива, ми хочемо це попробувати презентувати, від видавництва Орландо. Вони минулого року зробили антологію «Маленький жовтий екскаватор», в якій теж залучені як близькі воїнів, так і самі воїни. І вони не просто видали антологію, вони провели певну освітню програму, які з арт-терапевтичного письма. І, власне, ми презентуємо не лише цю антологію, а й дамо коротенький майстер-клас по терапевтичному письму для того, щоб можна було це спробувати. От, тому це з таких подій. А далі, я думаю, що варто перейти до кураторських, тому що це якраз таке, про що я ще ніде толком не розповідала нормально. І нагадаю, що ми розказуємо про дуже цікаву імпрезу від її проєкту «Фронтмени», який відбудеться за три дні. Як називається? Книжкова країна. Країна, да, на ВДНХ, чи як воно там, ВДНГ, правильно ВДНГ. Казати, вибачте, бачите, мене це помовне щеле. Як усіх корінних київлян, да. Ну, коротше, найцікавіша історія, та чого ти ржеш? Ну, правда ж так. Ладно, менше слід. Коротше, насправді найцікавіше дійсно про кураторські проекти на цьому. Просто в двох словах нагадаю, хто до нас доєднався, мова йде не просто про якусь там виставку і так далі. Це історія про, власне, мистецтво наших військових, якщо дуже коротко сказати. Тобто люди, хто в армії і знаходять час і можливості продовжувати творити. Це дуже важливо. Думаю, не треба пояснювати, що виживання нашої країни залежить від того, наскільки вона зміниться і в ній будуть вирішувати справи і бути маяками і маркерами ті люди, які пожертвували всім, фактично, і пішли в армію воювати, а не та ста, яка зараз повтікала або сидить десь там схоронившись, а потім буде вилазити і розказувати, як вони тримали якийсь там фронт, непонятно де. Так от, про кураторські проекти, прошу. Так, напевно, що зараз я зроблю таке оголошення, сподіваюся, що його ми зможемо вирізати потім і ще поширити. Можна крупним. Тільки не матюкайся, бо потім мене б'ють, потім тебе, потім всіх, хто це записував, і потім ще монтажерів. Не матюкайся, я тебе прошу, пожалуйста. Отже, в нас в рамках фестивалю і в рамках павільйону творчі репрезентації військових фронтмени впродовж всіх 4 днів фестивалю буде, ми всіх запрошуємо долучитись до такої інтерактивної інсталяції певного флешмобу, який називається «Фронтмени оприсутнення». Ми надрукували 1500 бейджів для тих фронтменів, які, власне, не зможуть бути з нами на фестивалі, з очевидних причин. Мається на увазі, що тому, що вони службові обов'язки, або їх вже забрала ця війна. І ми пропонуємо всім відвідувачам фестивалю, особливо наголошуємо і запрошуємо учасників фестивалю, видавців і всіх, хто буде брати участь у подіях, на стенді культурного десанту «Книги на фронт» або в самому павільйоні ви зможете отримати бейдж і підписати його іменем тої людини, того вашого чи вашої фронтмена,
спринтвуменки, нехай, які ну, та не звертай уваги на мої підколи, я бути прошу. З вами там. І, власне, я от вже от тримаю в руках, це мій особистий фестивальний бейдж, але історія ця просто така, що ну, якби, весь цей проєкт, да, він створювався із-за того, що всі мої колеги, партнери, друзі, клієнти, всі пішли воювати. І ми з тобою були свідками цього 24 лютого, так. Зокрема, в цій студії. І в один із днів, коли я їхала на локацію... Та ні, ми ж з тобою в цей момент рвалися через західний кордон. І, згадай, штурмували Тису, коли ще це було не в тренді. Гратую. Штурмували тут сусідні кімнати. Сусідню студію штурмували. За цією плазмою. От, і, власне, я просто їхала на локацію, і думала, як зробити так, щоб ці люди, всі, які продовжують нас захищати, які мали би бути з нами тут, з якими ми би мали далі робити фестивалі, видавати книжки, продовжувати свою діяльність та свою сродну працю, як зробити так, щоб вони хоча б якимось чином з нами були разом, да? І я думала одразу там про Андрія Гончарука, видавництво «Люта справа», думала про своїх колег з культурного десанту, які працюють на напрямках, я думала про тих, кого забрала війна, і, зокрема, моїх найближчих друзів, і просто нащупала в кишені стрічку з фестивалю. Це єдина річ, яка лишилась мені після загибелі мого найкращого друга. І тут мені дійшло, що, вочевидь, фестивальний бейдж і фестивальна стрічка – це знак. Це те, що завжди лишається. Та? І, власне, ми запрошуємо всіх прийти не просто на фестиваль, а взяти цей бейдж, підписати його. Mm-hmm. Ми пропонуватимемо всім заповнити анкету, в якій ви зможете розповісти про цю людину. Тільки те, що там дозволяють безпекові норми і те, що ви вважаєте за потрібне, про її творчий бойовий шлях. Підписати всі ці бейджі ми будемо вивішувати впродовж всіх днів, постійно на головній сцені фестивалю. Вони будуть наповнюватись. І після завершення фестивалю, ну, по-перше, ми працюємо всі анкети, які заповнили, а по-друге, ми законсервуємо все це і передамо в один з київських музеїв як експонат. Мені здається, це надзвичайно важлива акція, це наш спосіб оприсутнути і показати, що ці всі люди видимі, нам дорогі, ми їх чекаємо. Як там пишуть, присутні? Оприсутнення, так. Та, що вони з нами і, ну... Що вони з нами? Це дуже хороша історія. Так, чому я кажу, що це не просто, знаєте, ми тут зібралися про якийсь фестивальчик черговий поговорити, якби це не просто фестивальчик. Так, це насправді не просто фестиваль, це наш акт солідарності в першу чергу і наше бажання почути і зрозуміти людей, які нас захищають. Тому що ми розуміємо, що зараз в суспільстві дуже ця так звана прірва між цивільними і військовими поглиблюється. І вся кураторська програма, власне, побудована на тому, щоб ці, що називаються, контексти буття наблизити. І, власне, подія відкриття фестивалю, ну, перша розмова кураторська, вона так і називається. Combat Art. Це культура наближення контекстів буття. Класний термін, кстати, combat art. Супер. Ну, він існує давно, і, наприклад, в Америці є цілі музеї combat art. Тобто це не те, щоб я придумала, це все існує давно, але та, це досить ємке таке поняття, яке нормально зрозуміло. І, власне, перша кураторська розмова про контексти буття, вона відбудеться в дуже, як на мене, цікавій компанії. Тому що до нас, по-перше, долучиться Сергій Жадан. З нами фізично буде... чи як? Онлайн. Онлайн. На жаль, не зможе він фізично приїхати, але все інше, вся команда Радіо Хартії буде з нами, і я цьому дуже тішуся, і, зокрема, буде Алла Кашляк, наша колега прекрасна і моя подруга, яка теж буде брати участь в декількох подіях, власне, про книжки на війні з видавництвом «Лабораторія» і про мілітарний контент. Це буде ще одна кураторська розмова, до неї пізніше повернемось. А тут буде Сергій, буде Серафим Гордієнко, про якого я вже трошечки розповідала, і буде також Антон Семенов, експерт по тактичним комунікаціям, засновник проєкту «Як ти, брате?». Це така серія посібників і матеріалів для, власне,
ці посібники, на мою думку, можуть стати першим кроком для прокачування своїх скілів, власне, в комунікації з військовими, з близькими військових і з тими людьми, які переживають втрати, зокрема, або посттравматичний синдром. Тобто це дуже така корисна історія, і там будуть ці посібники в нас в павільйоні, їх можна буде навіть взяти собі, отримати. От, тому це наша така перша розмова буде кураторська. Друга – це про мілітарний контент. Ми досі, насправді, тримаємо трошечки в секреті всіх спікерів цієї події, але ця подія буде про те, що мені здається, що 3 роки назад ніхто з нас не замислювався над тим, що наша стрічка і наш інфопростір буде настільки мілітаризованим, і що цей контент може бути настільки різним, і зараз важко уявити собі стрічку, да, новин, в якій кожен другий, як, ну, окей, третій пост не буде про збори, не буде відео, перепрошую, з дохлою русньою, не буде стрімів, що найкраще, ну, це на мою думку, але Light Night Show буде дві ж від третьої штурмової. Ну, власне, мілітарний контент заполонив наш інфопростір, і я вважаю це прекрасно. Цікаво, це певний феномен, і про це хочеться поговорити теж, тому що, ну, вочевидь, це буде, це тренд, який не скоро мине. От, і ми будемо говорити це з пресофіцерами і представниками деяких відомств. Назвемо це так. Mm-hmm. Нехай всі учасники цієї розмови будуть в секреті поки що, але я думаю, що на неї буде цікаво дуже багато кому відвідати. І буде ще одна кураторська розмова, заключна, в якій візьме участь Женя Галич, а також Максим Девізоров. І зараз я згадаю, хто там в нас ще. Ой-ой-ой, оце я розгубилась і забула. Біда. Біда. Боже-боже. А, і Григорій Веприк, фотограф, який теж от нещодавно тільки дімбільнувся, що називається. А також Владислав Івченко, наш теж сумчанин, колега, по, він зараз на армії АТБ, якщо я не помиляюсь. От, і це розмова, яка називається «Шлях чесних проекцій». Це розмова про те, як, власне, творчість стає оцим якорем, і цією штукою, яка рухає нашими захисниками, дуже багатьма із них. І тут йдеться не тільки про тих, хто завжди був у цій сфері, а ті, хто, власне, віднайшли в собі потяг до мистецтва і до якоїсь креативної діяльності саме вже у лавах війська, і про те, як це допомагає у подоланні наслідків травматичних служб і так далі. Всі наші герої мають цей досвід, мають дуже різний, власне, цей досвід. І мені здається, що ця кураторська розмова теж буде надзвичайно такою, яка привідкриє нам очі на дуже багато речей, які переживають військові, і, власне, що вони вкладають в свою творчість, і як це все відбувається. І партнери цієї розмови – це видавництво «Букшеф». Там ще буде конкурс на найцікавіше запитання, видавництво подарує книжку. От, тому це по кураторських подіях таке ніби основне. У мене до тебе буде питання, ну, мені здається, в плані анонсів отак вистачить. Так. Хто, я думаю, почув багато цього, я повторюсь, ну, ви можете прийти будь-коли, я думаю, це буде цікаво. Я ж кажу, якби, от коли, це є, звісно, мене особисто дуже зацікавила лекція Остапа Українця, звісно, це дуже цікава історія. Тільки хтось її призначив на робочий час, так? Да? Да? Ну, молодець. Ну, от, да. Менеджер від Бога, я жартую. Вибач. Я насправді от дуже серйозне тобі питання хотів задати. От ти дуже правильно, звісно, сказала про цей розрив, який дійсно між військовими і цивільними. От таке прям досить відверте питання тобі задам. Кого ти очікуєш побачити на цій імпрезі? Тобто туди хто? Прийде наша бульбашка, знову ж таки? Чи там прийдуть якісь, от якраз, ну, я не знаю, чи можна так взагалі говорити, звичайні люди. Зараз складно знайти людей, які хоч кимось якось не пов'язані з війною. Але от дуже цікаво твоє очікування, враховуючи
всі міркування і розуміння наших нинішніх реалій? Ти знаєш, мені дуже складно насправді прогнозувати, тому що умовно, коли нас минулого року запросили на цей фестиваль зробити просто одну подію, в нас було дуже багато учасників, це було поетичне читання, але я це не приховую, ми не очікували, що це стане найвідвідуванішою подією фестивалю. У нас було 450 людей, які сиділи майже 3 години і слухали поезію наших захисників і захисниць. І там просто була оця історія про «ридають всі». Ну, тобто так. Це було і весело, і боляче, і відверто, і страшно, і обнадійливо. Ну, як я тоді на початку сказала, що мені здається, що ми щось зробимо з вашими душами, і ви, вочевидь, це зробили. Що буде цього разу, мені складно прогнозувати, тому що, програма, це мілітарна історія. Звісно, що в першу чергу ми розуміємо, що на неї прийдуть люди, дотичні до цього. Тобто ті, хто зараз проходять реабілітацію, військові, побратими, дружини, мами, діти, друзі, активна спільнота, волонтерська і так далі. Але оскільки це дуже великий фестиваль, на локації, в якій є ще своя певна аудиторія просто людей, які відпочивають на ВДНХ постійно. І ми намагались зробити програму екологічною по відношенню до наших і відвідувачів теж. Що тому, це означає, поясню? Я маю на увазі, що будь-яке мистецтво, творчий продукт, він все одно має бути не травматичним для споживача. Це теж дуже важливо. І ми намагались якось збалансувати всю цю програму. А як лекція Остапа Українця може бути травматичною? Ні, лекція Остапа Українця навряд, а от презентації книг про конкретний досвід військових дій, про загиблих героїв, про це все одно, це контент. Це наші реалії зараз. Так, який є нашими реаліями, але водночас я розумію, що в усіх є свій психологічний бар'єр, і я розумію, що не всі готові його подолати саме в такий спосіб. Тому ми намагались максимально урізноманітнити програму, і щоб вона була дійсно на різних емоціях побудована, на різних почуттях і на різних, власне, досвідах військової служби, зокрема. Тому що для мене важливо все ж таки, щоб ми не починали ще оце між собою міряти, хто скільки днів в якому окопі сидів, хто що робив, де на штабі чи не на штабі, в тилу, скільки кілометрів від нуля, тому що така історія теж є, і в мене просто в моєму близькому оточенні є люди, які регулярно вимірюють, хто скільки днів в якому окопі посидів, і чи достатньо це, чи недостатньо в порівнянні з тим досвідом, який, на превеликий жаль, їм довелось самим пережити. І це така, для мене теж болюча історія, тому що я розумію, чому все це відбувається, але водночас я би хотіла, щоб ми поважали всіх наших захисників і захисниць, незалежно від того, яку посаду вони займають у війську. Тому що все одно це люди, які відмовились від свого цивільного життя, від своєї сродної праці переважно, від своїх планів. Вони не бачать своїх близьких, своїх дітей. Живуть в умовах обмеженої свободи. І так чи інакше, військова служба – це дуже велика честь і дуже складна робота. Навіть якщо це тилова посада, навіть якщо це якась штабна історія, це все одно дуже-дуже складно. І тому мені видається важливим підсвічувати різний досвід і, власне, не залякувати окопами, страшними буднями піхоти і так далі, а показувати, що в армії буває дуже по-різному. Тому що так воно і є. Армія – це величезний зріз суспільства, зріз досвідів. І мені здається, що умовно, якщо ми так дивимось на процес в загальному, то тут важливо розуміти, що культура – це є дзеркало суспільства, а армія – його зріз. І ми уособлюємо, як і культурний десант, ці дві речі разом. Це теза, яку я прописувала в комунікаційній стратегії культурного десанту. Ти не гадаєш, що це, може, хтось забув? Культурний десант – це військова громадська організація, яка займається морально-психологічним забезпеченням, а також
культурно-просвітницькою діяльністю та культурною дипломатією міжнародною, і в якій продовжують службу діючі військовослужбовці. Майже, ну, мені здається, десь 80% особового складу культурного десанту – це люди з бойовим досвідом. Тобто це військовослужбовці, які вже відвоювали і зараз продовжують службу, але займаються саме вже допомогою і морально-психологічним забезпеченням інших військовослужбовців. Свій до свого посвоє. Це круто. І, ну, я так розумію, що культурний десант у цій твоїй імпрезі, яка буде, вони ж теж виступають як партнерська якась історія. Звісно. Наприклад, в плані того, що військовослужбовці могли банально приїхати туди так, в цей час. Насправді, да? Так. Це... І в минулого разу, і цього разу я на цьому хочу наголосити і хочу подякувати всій своїй команді, тому що дійсно всі наші якісь імпрези, вони всі відбуваються з зусиллями дуже-дуже великої кількості людей з команди як фронтменів, так і культурного десанту, так і команди фестивалю, команди ВДНХ, команди всіх видавництв. Ну, тобто це дійсно результат роботи дуже великої кількості людей, в тому числі військових, якими так є чим займатись, але я надзвичайно вдячна всім дотичним до цієї історії, і мені здається, що це така дуже об'єднуюча історія, довкола якої ми якраз маємо нагоду знайти точки спільні, а не навпаки. І от питання прям теж руба, я би сказав. Власне, ну, по великому рахунку, те, чим ти займаєшся, це історія уже, так, в принципі, з прицілами на ветеранську історію. Це очевидно. Ну, вона частково ветеранська вже. І, враховуючи це, у нас нещодавно помінявся черговий раз міністр з питань ветеранів. І нею стала людина, яку, про яку я тільки хороше можу сказати, пані Калмикова, виходець «Повернись живим», яка дуже непогано себе проявила в ролі заступниці міністра оборони. Мені просто цікаво, чи держава якось з вами співпрацює. Я не про гроші, я в цілому, тому що, ну, як би, враховуючи, що головним завданням буде, власне кажучи, створення якогось ком'юніті, щоб люди не відчували, коли вони йдуть з армії, що вони викинуті просто нафіг порожнечу, їм нема з ким поговорити. Ну, очевидні, здавалось би, речі, але ці очевидні, здавалось би, речі далеко не очевидні багато кому. Тому мені цікаво, чи не плануєте ви якось це об'єднувати, тому що було б класно, може, ваш проект якось масштабувати, якісь. Ну, ти розумієш, що я маю. Так, я розумію. Ну, дивись, тут якби є кілька аспектів. Перший, ми, хоч ми існуємо 2.5 роки. Чимало вже насправді. Так, да, насправді так. Насправді я так оглядаючись розумію, що позаду вже дуже великий шлях, і власне такої тематичної спільноти, в якій 1500 людей, і ця кількість збільшується, і ми намагаємося якимось чином їх всіх все ж таки тримати в полі зору та об'єднувати. Це дуже, ну, як би це не скромно не прозвучало, але це дійсно дуже великий шлях, який в нас вже позаду. Але умовно там в нас була майже піврічна пауза, яка була пов'язана з дуже багатьма речима, там, з моєю зайнятістю в культурному десанті, зокрема, і, ну, і загалом там було багато аспектів, треба було розуміти, куди ми рухаємось, як ми рухаємось. Знаєш, зараз такий час, коли дуже бракує часу на подумати. І я, наприклад, з цим зіштовхнулась, і я дуже вдячна, насправді, всім своїм колегам за те, що вони дали мені цей час і цю можливість. Просто декілька тижнів, майже місяців, насправді, присвятити час тому, щоб все обміркувати. І, власне, зараз ми так, да, ми так гучно перезапустились з цим павільйоном, з видавничими проєктами, книговидавничими. В нас є в планах співпраця з державою різна. Я не буду розкривати наразі подробиці, але скажу наразі так, що ми хочемо працювати в форматі музею ветеран-арту, комбат-арту. І в нас є напрацювання, які, я думаю, що десь на весну вже будуть потроху ставати публічними. Ми, скоріш за все, будемо відкривати в Києві простір, саме от арт-кластер для військових і ветеранів. Це перше, і я думаю, що ми тут залучимось підтримкою держави і різних відомств профільних, в тому числі і Мінвету, і так далі, і Мінкульту, і Мінвету, ну, бо куди ж без них. От, а друге, це міжнародний напрямок, тому що ми вже
дуже довго, фактично з заснування. Ми ведемо перемовини з Українським інститутом про різні формати, і я влітку от на свій день народження якраз була на стратегічній сесії Українського інституту, куди мене запросили як експертку саме от по мілітарній цій історії. І я думаю, що на наступний рік ми запустимо дещо, ну, таку досить довготривалу колаборацію саме на міжнародку, тому що початково цей проект, він вже почався з того, що я якраз хотіла на міжнародну аудиторію просувати фронтменів як доказ того, що відбувається, і як певний бренд і пояснення, що люди культури, які взяли до рук зброю, це вже є, це сталося. І з цим треба рахуватися, на це треба зважати. От, тому наразі якось так. Я не дуже вболіваю на державу з очевидних причин, але мені здається, що ми зараз підійшли до того моменту, коли ми можемо очолити цей рух. Я бачу цей попит, я бачу кількість заявок, кількість людей, які хочуть до нас долучитися, і ми розуміємо, що умовно там проект «Фронтмени» переживав різні складнощі там і фінансові, ну, тобто ми ж не фінансуємось ніяк, але, наприклад, нашими завжди тими, хто донатить на розвиток проекту, є або наші герої, або інші військові. І мені здається, це показник актуальності і ефективності нашої роботи. Тому що коли військові донатять на проєкт, спрямований на них самих... Ну, це якось не альо, чесно кажучи. Але це... реальність. Да, це реальність. Ну, тобто, якщо так роблять військові, то, вочевидь, їм це потрібно. 100%. Ну що ж, тоді побажаю, щоб вся ваша акція пройшла дуже успішно, що там було багато людей. І безпечно. І безпечно. Я дуже вполіваю на те, щоб це було безпечно, я за це переживаю. Звісно, що є протокол дій на всі випадки. Ну, да, вам, але враховуючи ситуацію, повітряна тривога для вас має бути сигналом, тому що в цьому разі... нічого не пожалкую, а таке-то в першу чергу. Тому да, це безумовно важливо, але тим не менше, щоб було багато людей, щоб все пройшло добре, і особливо бажаю, щоб там було якомога більше людей, які якраз не дотичні до мілітарної всієї історії, для того, щоб вони дещо розуміли, якщо досі ще не розуміють. Я би сказав так. Повірте, я всіх запрошую туди, цивільних обов'язково, саме тих, дійсно, ти правильно наголосив, які не дотичні або не мають близьких військових. Тому що, повірте, ви відкриєте там для себе дуже багато нового, і це не обов'язково страшне, драматичне і жахливе. Це ще дуже відверте, щемке, добре, вічне, обнадійливе і оптимістичне. Анаїта Гаджанова, проєктна менеджерка культурного десанту і засновниця фронтменів. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.